Децентралізація вимагає кваліфікованих кадрів. Їх Україна має, але поки що держслужбовцям бракує досвіду. Про це кажуть як в уряді, так і в академіях, де таких спеціалістів готують. Свою допомогу для вирішення цього питання пропонує Франція. Підготовка кадрів для громад, для управлінських виконавських органів влади, вивчення французького досвіду підготовки корпусу префектів та персоналу префектур з акцентом на деконцентрацію, і це контроль за місцевими бюджетами. Франція має досвід поєднання централізації та децентралізації в управлінні державою. Там цей процес відбувся ще 1945 року. Українці можуть розраховувати на підтримку та допомогу в питаннях, які стосуються децентралізації. Таку заяву зробили у посольстві країни. Для нас важливо допомогти Україні будувати нову інституцію. Зараз вже досить багато зроблено для того, аби децентралізація в Україні мала такий успіх, як і у Франції свого часу. Франція з її дипломатичними представниками своєю чергою готує низку публічних заходів у нашій країні з метою обміну необхідним досвідом та підвищення обізнаності українців.